справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Вітаю, це Тернопільська погода та я, Анастасія Солтисяк. 10 вересня наші пращури прославляли урожай і влаштовували веселі осінні ярмарки. Недаремно до цього дня намагалися закінчити польові роботи, оскільки саме 10 вересня розпочинали падати рясні дощі. Тож якої насправді погоди чекати 10 вересня у Тернополі та області, дізнаємось за мить. Область мінлива, хмарність, вночі без опадів, день короткочасні, дощі, грози. Температура повітря вночі 8-13 градусів тепла, день 18-23 градусів тепла. Місто – мінлива хмарність, вночі без опадів, день короткочасні дощі, грози, температура повітря вночі 9-14 градусів тепла, день 21-23 градусів тепла. Привіт! Десятого вересня іменини відзначають Алла, Анатолій та Арсеній. Бажаю вам міцного здоров'я, позитивних емоцій та щирих друзів. А на сьогодні у мене все. Побачимося на вулицях міста і на телеканалі ТВ4. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Фабрика ковальства. Ворота, огорожі, меблі та перила. Кожен виріб особливий та неповторний, виготовлений справжніми професіоналами. Робимо заміри, розрахунки та проект вашого фасаду. Фабрика ковальства. Вулиця Миколинецька, 31.